Значить, коли Союз розвалився, мені було 10 років. Я 81-го року народження. Все, що я пам'ятаю про часи застою, це так, як виглядали магазини в Радянському Союзі, чи могла я знайти там сітро, буратіно і морозиво. Більше мене в той час, напевно, нічого не цікавило. І слово «застій» я чула від моїх батьків. І училася вже в 10 років розбиратися в політиці і всіх наслідках, я теж від своїх батьків. Що я хочу сказати? От зараз пан Семеноженко сказав, що були призначені кадри, да? Тобто кадри вирощувалися. Але потім їх демократизували, процеси, їх треба було ще вибирати колективами. В чому була проблема одного і другого шляху? В тому, що ті люди, які призначають тих, кого вони хочуть, це дає оту бюрократичну корупцію, коли 75-80 і в нас ще вожді. Ну, зараз ми бачимо ту саму проблему, наприклад, в США виключно, але там вибор, але все одно Байдена вік уже, скажімо так, і в Трампа був немолодий. Коли вибирають люди, вони дійсно, так як пан Семеноженко сказав, вибирають глашатаїх, аглоєдів, які прийшли, розказали їм багато всього гарного, навішали лапши на вуха, а трудовий колектив так і не зрозумів, чого він цього дурака вибрав, який обіцяє ВВП 40% в наступному році. Тому, розумієте, шлях поганий і той. І коли я чула це слово «застій», я розуміла, що пішло щось не так. Тому що все, що я бачу зараз, а мені вже зараз 40 років, а було 10, коли Союз розвалився, це те, що я живу в будинку 83-го року. Тобто вся інфраструктура, всі мости в Києві, от те, що ви зараз показуєте, да? Все те, це все наслідок Радянського Союзу. І причому, помітьте, ота от розбудована Кінчезаспа, про яку ви говорите, спадок, да, спадок, не наслідок, а спадок. Спадок застою, правда, тому що це було ще до застою побудовано, в часи застою. А от те, що ви розповідаєте про розбудовану Кінчезаспу, це те, що люди мого класу, соціального класу, перестали бачити. І перестали мати змогу до цього, да, бути дотичними. Тобто це нам недоступне. Тому я розумію, що застій нікуди не дівся. Стосовно інфраструктури, в нас повний застій, в нас повний колапс, у нас не вистачає мостів, які падають, втомлюються, стоять, дороги і все решта. Це все, що було збудовано ще в часи застою. Тому ми живемо ще й досі, дійсно, не тільки в перестройці, а в часах застою в плані інфраструктури. А в плані держави в цілому, з підприємствами, з усім, зношеністю держави. А в плані керування владою ми дійсно живемо в постійній перестройці. Руїна ще, пам'ятаєте? Руїна, чекайте, це наше чекає попереду. В козацькі часи ми вернемося трошки пізніше, от після війни, після вже правління Зеленського, нас уже чекають погроми і руїни. Ну, не, ви так не згущуєте. Тому, ну, я згущую, ми проводимо історичні паралелі. Тому, якщо говорити про перестройку, дійсно, влада постійно в перестройці. Дуже правильно було сказано, я думаю, що зараз ще додають знатоки, що дорожня карта повинна бути, куди ми йдемо. А ми нікуди не йдемо. У нас процес – це основне. О. Кожен приходить і показує процес, так, і ніхто не ставить ні мети, ні ціль. О. А в цьому процесі мета і ціль – це просто перекришування потоків.